Соцпрацівники благодійного фонду «Карітас Донецьк» роздали продуктові набори жителям прифронтового села Оріхового. Пакунки отримали пенсіонери за 60 років та люди з інвалідністю. За словами координатора проекту Дмитра Тимчука, допомога розрахована на 3 місяці. Подробиці в сюжеті. Большое вам спасибо. Хоть ви не забуваєте. Пенсію мінімалку заробила за 40 років. Маленька пенсія, так? Ну, чуть більше, ніж мінімалка, 2200. Соцпрацівників зустрічає Ніна Клокол. Жінка живе одна. Каже, пенсія вистачає лише на оплату комунальних послуг та на їжу. Важко тут нашому, як пенсіонеру, та й взагалі людям важко жити. Ну, надіємося, що може щось колись і зміниться. Та буде мир. Ну, так. Да. Не буде, що це всю життя така колотнеча. Працівники благодійного фонду «Карітас Донецьк» показують вміст пакунків. 3 кілограми макаронів, 3 кілограми гречаної крупи, 1,5 кілограма цукру. Ми вважаємо, що цей продуктовий набір може забезпечити необхідну калорійність людям похилого віку. І таким чином ми забезпечимо людей продуктами харчування на цілих 3 місяці. Адресну допомогу планують надати близько 800 жителям Луганщини. Це люди, яким 60+, пенсіонери з мінімальної пенсії і вразливі категорії. Тобто в ці категорії входять ще люди з цукровим діабетом, малорухомі лежачі люди і люди з мінімальним доходом. На одного бенефіціара у нас приходить таких 3 великих ящика продуктів харчування і 1 великий ящик гігієни. Село Оріхове розташоване за 500 метрів від окупованої території. Нині тут проживає близько 300 жителів. Владислав Околов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.